Всім доброго дня. Думаю, більшість з нас, хто користується клинковими бритвами, знає, як правильно доглядати за клинковою бритвою, як правильно її протирати після гоління, промивати, просушувати. Ось. Але що робити з клинком, яким довго не користуєшся, або який довго лежить десь там в футлярі, знаєте, до яких, так скажімо, рука не часто лежить і якими голися не так часто. А їх потрібно консервувати, друзі. Я з такою проблемою раз зіштовхнувся. Клиночок довгий час лежав. Коли я його взяв, був він покритий такими темними плямками, такою патинкою. Звісно, було неприємно, адже клинок був новий, який нещодавно придбав. Ось. І я, коли зіштовхнувся з такою проблемою, почав шукати інформацію на теренах інтернету, запитувати в друзів, як правильно законсервувати клиночок. Такої інформації, не скажу, що її немає, вона є, але її дуже мало. Ось тому, не знаю, от щось вирішив записати таке відео, думаю, для початківців, для тих людей, які лише починають перші кроки в голінні клинковою бритвою, думаю, буде таке відео з розряду допомоги, чи, скажімо, такий урок, як правильно законсервувати клиночок. Отож, на даному прикладі, на даній бритві я хочу вам показати, як роблю це я. Ось, для цього от маємо бритву, якою, наприклад, не плануємо довгий час голитися, чи кудись їдемо у якесь, скажімо, відрядження. Ось, і потрібно нам її законсервувати. Іншими словами, убезопасити, убезпечнити, скажімо, правильніше так буде, від попадання надлишку якоїсь вологи ось на наш клиночок, на нашу улюблену бритву. Для цього я використовую ось таке мастило для зброї, ось такі баночці пластикові. Ось. Придбав його в магазині, де продається зброя. Можна і інше масло використовувати. Балістол, таке масло для зброї. Всім, думаю, або багатьом вам популярне і відоме. Ось, дехто парафіновою олійкою змазує клиночок, дехто вазеліновим маслом. Тобто, варіантів змазати клинок є безліч чим. Але на даному прикладі я вам покажу на такому маслі для зброї. Спочатку його треба трішечки збовтати, так скажімо, щоб воно там, яке осілось трішечки внизу, щоб все гарно перемішалося. І я використовую ось таку звичайну туалетну вушну паличку. І все. Беремо клиночок, мачаємо трішечки паличку. Масло. Не потрібно багато, адже його йде не так багато, хлопці. Тут головне теж не перестаратись. І ось беремо, не буде видно, і промазуємо всі-всі місця. Зверню увагу, дуже акуратно, хлопці, потрібно промазувати біля рка, адже щоб не заїхати паличкою на ріжущу кромочку і тим самим не пошкодити її. Все. Ерль. Хвостик. Всі ті місця. Спинка. Ось тут обов'язково між ручками теж. Ось. І все те саме з іншої сторони. Хвостик, ерль, спинка, лезо, обушок, все-все гарно ми змазуємо акуратно.
Краще, хлопці, там кажу, міліметр не дойти, ну, в зоні ріжі кромочки, ніж маєте перестаратись. Ось тут знизу, де насічки, ну, думаю, ви зрозуміли. Головне, всі-всі місця, ось тут між ручками обов'язково, можна трішечки відірвати ватки з цієї з палочки, щоб воно було тоньше. І туди вона зайде. Ось. Все, коли ви клиночок гарно змазали маслом, все, можна сміливо її закрити в ручку і поставити вже футляр або шкатулку, де вона у вас зберігається. Кажу, тут головне не перестаратись, щоб все у вас не витікало з клинка. І ось так ви законсервували свій клиночок і, скажімо так, обезопасили попадання вологи на свою улюблену бритву. Ось таке, думаю, комусь стане в нагоді. Кажу, багато хто користується, ну, такими розпилювачі такі мають. Тобто можна попшикати потім там чи пальцем, чи. Але кажу, пальцем можна пошкодити палець. Ну, в мене отакий спосіб. Я ось таким способом роблю, і вже оскільки більше року ніякого такого такої ситуації, яка була перед тим, в мене нічого в мене не відбувається. Тобто бритви лежать і по півроку, і до року беру сміло, потім легенько взяв ось таку салфеточку, легко масло зняв з леза, якщо ви хочете голитися цією бритвою. І все, і спокійно голитись, але ви знаєте, що у вас клиночок, наприклад, який є такі клинки, яким поза 200 років, поза, а то й може більше, або якісь улюблені ваші клиночки. І, звісно, буває неприємно, коли клиночок попадає якась волога, чи, скажімо так, покладається, покривається клинок іржою. Так що, думаю, відео стане в нагоді початківцям і не лише початківцям. Так що, на цьому в мене все. Думаю, було цікаво. Коментуйте. Дякую за перегляди. І до нових зустрічей в ефірі. Всім пока.